Європарламент підтримав безвізовий режим для Грузії. За 553 депутати, проти 66. Передчасним це рішення вважають парламентарі від Британії та Нідерландів. Тепер останнє слово за главами держав та урядів ЄС. Через 21 день після їхнього затвердження грузини, які мають біометричні паспорти, зможуть подорожувати до Європи без віз. Ймовірно, вже у березні, кажуть європейські експерти. Безвізовий режим для України Європарламент мав розглянути напередодні, але голосування перенесли вже вдруге. Ті ж експерти вважають, що Україна може отримати безвіз не раніше від травня. Дуже радий, що врешті тут у парламенті є широкий консенсус у тому, що ми маємо виконати ці обіцянки, які дали народові Грузії. Грузинський уряд дуже важко працював над тим, щоб виконати усі умови цього режиму. Якщо ж виникнуть якісь проблеми, пов'язані із візовою лібералізацією, ми маємо план, як його призупинити. Будемо стежити за ситуацією. Запровадження безвізового режиму для Грузії – це визнання зусиль грузинської влади, визнання демократичних цінностей. Сьогоднішнє голосування – ознака наших взаємин із Грузією – економічних та політичних. Тому я закликаю Раду ЄС затвердити рішення про безвізовий режим якомога швидше.